прогодувати людина завжди себе в змозі, тому що якісь певні можливості для того, щоб заробити, от, в нас є. Не треба обманюватися. Те, що ми не можемо заробити стільки, скільки ми хочемо, от, щоб хліб мазати маслом і ще й ікри зверху покласти, там, або якісь там червоної риби, ну, це вже інше питання. Людина створена для того, щоб її любили. А матеріальні речі для того, щоб ними користувалися. Великі гроші, вони накладають велику відповідальність. Завтра тебе не стане, завтра зміниться якась ситуація державно-політична, і кому воно, для чого воно, для чого ти все своє життя поклав, якщо ти не отримав від цього ніякого такого зиску ні в духовному, ні в моральному плані, ти не був щасливим. Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, це Духовна абетка на 12-му каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Для чого нам гроші і чи є в них щастя – тема нашої розмови сьогодні. У нашій студії Никодим Смілий, намісник Луцького братського Христово-Звежинського монастиря. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Отже, Никодиме, нашу розмову хочу почати з того, що Біблія каже про гроші, тому що кожен трактує нині їх по-своєму. А чи є от якесь таке загальне правильне пояснення, для чого вони нам? В першу чергу, гроші в сучасному матеріальному світі, вони, звичайно, що відіграють дуже важливу роль. От, і священне писання, воно, в принципі, не засуджує гроші і багатство як такі. В деяких місцях навіть це розглядається як благословення, тобто, коли людина живе в достатку. Але засуджується саме ставлення до грошей. Тобто, якщо людина використовує гроші як засіб для досягнення певних цілей, навіть спасіння душі, тому що гроші можуть дозволити людині робити дуже багато добрих справ, корисних справ і в духовному, і в соціальному планах, то це якби добре. Але якщо для людини гроші стають як самоціль, тобто накопичення їх і таке певне, якби залежність від них, то оце вже як пристрасть, певно, воно засуджується і священним писанням, і церквою. Тобто, як зрозуміти, де ця межа, коли в людини є гроші, і вона не стає грошолюбною, а коли починається грошолюбство? Я розумію, що певної суми немає, але от цікаво, як відбувається цей перехід. Бачите, Христос, як говорить, по ділам пізнаєте їх, от, тобто і по плодам. Тобто в цьому плані ми побачимо дійсно, як людина використовує от саме ці кошти, надходження, багатство своє. От, як ж кажу, якщо це воно, всі ці можливості, які дають гроші, використовуються для спасіння своєї душі, от, тобто для добрих справ, милостині, різних благодійних таких речей, то звичайно, що це великий плюс. Але якщо ми бачимо, що людина переживає і перетворюється на такого скупого власника, яка там економить навіть на собі, от собі нічого не дозволяє, аби тільки примножити ці кошти, бо вона там дуже переживає за завтрашній день, от, а раптом от щось таке буде, що ці гроші зможуть їй допомогти, і вона їх ніде не використовує, не задіює, а тільки накопичує, від цього навіть страждають, можливо, її ближні, от, то тут уже, звичайно, що це є проблема, і над цим треба працювати. Але ж мати накопичення загалом на чорний день, як то кажуть, це ж з іншого боку потрібно. Ну, це потрібно для людей, які, звичайно, що є дуже слабкими у вірі. Ми знаємо із передання церкви, з історії багато випадків того таких людей, які заслужили називатися святими, от їх назвали або безсрібниками, або там милостивими людьми. От нещодавно ми відзначали День ангела
почесного патріарха нашої церкви, патріарха Філарета. Він названий на честь людини, яка в церковних колах, ми знаємо, як святий праведний Філарет Милостивий. Так от цей святий, він, от його спосіб життя і мислення, він дуже цікавий був. Адже він старався допомогти ближнім, і фактично він роздавав от все, що мав, допомагав тим нужденним, тим, хто не мав нічого. І навіть в житті ми знаходимо такі місця, що вже і рідні його, от сім'я, вони страждали, вони навіть нарікали на нього, казали, що ми вже якби не маємо чого толком одягнутися, от з'їсти, а ти все якби віддаєш тим біднякам. Але він був вірний Богу, він був впевнений, що Господь його не залишить. І в кінці, навіть так дуже так цікаво вийшло, що його доньку вподобав один там, чи син, чи хтось там, чи чиновників, одружився на ній. І тобто все, що він витратив, тобто таким чином в їхній родини воз'єдналися, Господь йому повернув, і якби ця його нова якби родина, вони десь з великою повагою ставилися, він вже мав можливість якби також допомагати ближнім. І таким чином він якби спас свою душу от тим, що він вірний був Богу, довіряв, що Господь не залишить, і з голоду вони не помруть. От. І так само бачив біду ближніх і допомагав. Ну, це така крайня форма такого альтруїзму. Тому цього людину якби і визнано як святим, тому що він був такий специфічний спосіб, наблизився до Бога. Ми ж люди, які живемо за певними іншими принципами на сьогоднішній день, на жаль, ми завжди боїмося і переживаємо, що буде завтра, як буде завтра. І того, відповідно, от через цей страх от відбуваються от певні такі крайності, коли людина от ті кошти відкладає, складає, вона не може поділитися, не може витратити їх на якісь такі речі, які могли б зробити щасливими її і ближніх. І в кінці кінців от виходить так, коли людина стає рабом з таких от матеріальних цінностей, ми бачимо трагедії, коли руйнуються сім'ї, ми бачимо, коли буває дуже цікаві ситуації. От багато наших рідних, які жили в Радянському Союзі, вони накопичували гроші, для себе не жили, тому що фактично і було все в дефіциті, і складали на книжку. Пам'ятаєте, от такий був принцип, от скласти на книжку, бо от колись поживемо. А в кінці кінців ніхто навіть не міг повірити, не очікував, що держава розвалилася, те утворення Радянський Союз, який був. І сама чесна, сама краща в світі держава, яка так переживала за людей, вона, їхні гроші просто згоріли, і оцей труд всього життя, надії на якесь там світле майбутнє, от відмова в собі і ближнім в якихось елементарних задоволеннях, вони взагалі не принесли ніякого плоду. І люди були в таких депресіях, розчаруваннях, тому що, хтось не крепко мав можливість, і там мали невеличкі суми, а хтось, все своє життя, це було таке поняття, що от я відкладу, і колись я от поживу, колись мені ці гроші принесуть якусь радість і задоволення. І в кінці кінці вони нікому нічого не допомогли, а людина запам'яталася як такий от скупий чоловік, який сам не жив, іншим не давав. От навіть я такі випадки особисто знаю, от в моєму селі, то був чоловік, то навіть уже на сьогоднішній день то ходять легенди про ті статки, які, щоб він міг купити, от, тому що все, що він мав, він складав, навіть дружині там виділяв якусь певну невеличку суму на продукти, на одяг, коли вона казала, що треба щось їй купити. Там для... То він казав, і так походиш, а нема чого гроші витрачати. Тому це дуже страшно, коли людина стає залежним від цих речей. Знаєте, є не тільки християнське, є інші такі поняття з інших релігій, от поняття про матеріальні цінності, що от людина створена для того, щоб її любили, а матеріальні речі для того, щоб ними користувалися. І коли людина навпаки
ставить пріоритети, використовує людей і ближніх для того, щоб любити оці матеріальні речі, їх збирати, накопичувати і самодовольним бути, що от в мене є, і от я, як у про цього багача євангельського, їж, пий душе, от, а тут питання нерозумне, завтра тебе не стане, завтра зміниться якась ситуація державно-політична, і кому воно, для чого ти все своє життя поклав, якщо ти не отримав від цього ніякого такого зиску, ні в духовному, не в моральному плані ти не був щасливим. Тому от так, ці речі вони є важливими, і тому на це треба дуже звертати увагу. Тому що стати рабом грошей дуже легко. От, дуже важко цього потім позбутися. Дійсно, я хочу додати ще до ситуації, от, яка була в Радянському Союзі, хоча, можливо, це не тільки, можливо, це і зараз є. Знаємо, що сервізи красиві стояли, просто стояли, з них тільки на свята могли там килими на пити чай, каву. І якщо купуєш якесь плаття, то це на свято, в інші дні в чомусь старому ходити. Але звідки корінь, як ви гадаєте, чи це в Радянському Союзі корінь? Можливо, це якось закладено в людях? Ні, тому що це ж ми так найближче розглянули таку історію, це радянський період, коли людей обманули і от вони повірили в те, що можна накопичити, зібрати. А от сьогодні дуже багато хто вірить в ці от в електронні гроші. І дивіться, сталася та трагедія, чи як правильно сказати, з Київстаром, з оператором, коли розбомбили там його. І люди, які мали кошти на електронних рахунках, все, вважайте, що вони, нічого не мають, як ти, тобі ніхто в супермаркеті не повірить, що в тебе на картці є якісь кошти. Інтернет відімкнули. От, на заправку я поїхав солярки взяти, кажуть, ні, вибачте, тільки готівка, а готівки в тебе нема, воно все складене. Тому ситуації в житті бувають різні. От, і коли ти, гроші – це такі речі, коли вони, от, кажуть, така цікава одеська філософія. От, каже, звідки береться пилюка і куди діваються гроші? Гроші, скільки б ти їх не збирав, їх все одно, в достатній кількості, я не знаю, чи хтось, хто мав мільйони, він відчував, що достатньо і не хотів більше. От, це вже коли перетворюється в пристрасть. От, але, кажу, тут питання в тому, як ти до них відносишся. Що це засіб для того, що ти можеш помогти? От, цікавий дуже слова говорив наш владика Михаїл, мені от сподобалося, що як я був в юному віці, і там мав певні речі, він приїхав в монастир, він каже, та візьми, подаруй їх комусь, роздай, на що ти там тримаєш, не потрібно, там якісь книги вже такі, що я вже перечитав, чи там речі одягу. От, і я так йому кажу, хто його знає, може там ще треба буде колись це. Він каже, що ти переживаєш за завтрашній день? Завтра хто його знає, чи ми ще будемо живі, тому що життя непередбачуване. А ти навчися коли віддавати, каже, коли ти комусь віддаєш, каже, робиш подарунок, від цього отримувати задоволення. І мені тоді так цікаво сказав, каже, ти будеш відчувати себе вже дорослим, коли ти будеш щасливим від того, що не тобі роблять подарунки, а ти робиш подарунки. Тобто це не обов'язково якісь там надзвичайні дорогі повинні бути подарунки. Елементарне, що ти можеш от зробити от в цьому плані. І якщо ти від цього навчишся отримувати задоволення, тоді ти будеш щасливою людиною і от в цьому буде щастя. Тобто гроші будуть і матеріальні такі цінності робити тебе щасливим, тому що ти будеш знати, що от я тому допоміг і бачити його щасливі очі, тому допоміг і бачити, як він там від радості, можливо, навіть плаче, тому що він був без надії, а ти допоміг. От, ми вже сьогодні сприймаємо навіть Святого Миколая вже як казочку, але насправді це був дуже серйозний чоловік, тому що він майно, яке мав, він почувши слова Євангелія, він розпродав, бо він знав, що служити Богу там, церкві, і займатися тим господарством, там досить велике в нього майно, в нього було багата сім'я, що це буде його відволікати від служіння. Він їх продав, але от кошти він потім роздав дуже так от по серйозних таких питаннях. От того чоловіка, який доньок не мав за що одружити, і там, видно, був винний ще кредити, якісь були в нього
Святий Миколай тихенько приніс, підкинув йому ці гроші, от, для того, щоб він не наробив біди своїм дітям і не занапастив свою сім'ю. От, і на сьогоднішній день це теж було б дивно. Та, ти продав хату, продав то, щоб комусь там це все віддати. Це ж твоє, це ж тобі досталося, це ж там від батьків, ти заробив, заслужив. От, і як це так зробити? Але ми не розуміємо, що Святий Миколай від цього був щасливий. Він, знаючи, що він зробив таке добре діло, от він мав внутрішню духовну радість. А взагалі, ну, для чого людина щось збирає, живе? Для того вона хоче бути щасливою тут, щоб, вкусивши оцього щасливого стану, відчути радість, яка буде потім вже в Царстві Небесному. От, і що там? І трудитись для цього. От, тобто. Хочу повернутися до вашої фрази, що стати рабом грошей дуже легко. А ви могли би описати от людину, яка є рабом грошей? Яка ця людина? Ну, так як я вже і говорив на початку, що це людина, яка для того, щоб заволодіти або накопичити якісь статки, вона не зупиниться ні перед чим. Для неї неважливо там люди, які поруч з нею, тобто це або ті, хто там хочуть зробити кар'єру заради того, щоб заробити більше, бо там більша зарплата, і вони там можуть підставити там когось чи ще там щось таке зробити. Ну, тобто вже людина не бачить, як то кажуть, берегів, і вона для того, щоб мати оце більше, вона готова на все. Не заради любові до ближнього, не заради якоїсь доброї справи, там, доброти, а тільки заради того, щоб матеріально бути от, більш багатою і накопичити потім, от, відкладати. Ми ж бачимо, у нас дуже цікава ситуація, коли наші всі люди прекрасно розуміють, що таке корупція. І всі страждають від цього, всі дуже нарікають на те, що в нас відбувається, як розкрадаються державні кошти. Тобто, ну, це надзвичайно страшно. От, але я завжди кажу, що більшість із вас засуджує, кажуть, що це дуже погано. Але кажу, я впевнений, що якби більшість із вас добралась до цієї кормушки, от, стала на ті місця, які дозволяють таке робити, то ви б знайшли тисячі причин і виправдали, щоб чому ви це так само робите, тому що це система, тому що її подолати неможливо, а в мене теж там діти, а мені теж треба. А ще враховуючи розуміння, що це бувають ці посади не надовго, а на тільки на якийсь певний термін, і потім в тебе не буде можливості от хапнути. Це біда і проблема нашого суспільства, ну, заражене цим. Воно, ну, ми так вже звикли нарікати на Радянський Союз, але це теж є його наслідком, тому що знищений був господар-власник, от колись ці, яких назвали куркулями, і це ті люди, які були працьовиті, які вміли працювати, які любили землю, які знали, от, як і з нею користуватися. От, а зробили оцю таку зрівнялівку, всіх зробили спочатку бідними жебраками, от, потім сказали, що це все державне, це все обще, що народне. І у нас люди це все інтерпретували в таке, ага, раз це народне, значить це моє, значить я маю право десь там взяти і то. І це до найменшого. Хтось крав папір, хтось крав болти, гайки, якусь хоча б жменю, що-небудь, аби винести, тому що не було такої можливості купити, якісь були в часи, в радянський час, то можна було виміняти там бартерна система. І от воно все так настільки відклалося, що я сьогодні бачу дуже багатьох людей, які живуть за таким принципом, що от щось взяти, вкрасти, десь здобути, тому що завтра цього не буде, в мене не буде такої можливості. Я кажу, прості люди, вони опускаються до такого рівня, до болтів, гайок, паперу, когось там, навіть туалетного. От. А хто вище, хто такий ближче, ну то, звичайно, там уже йдуть суми, цифри вже з нулями такими, що іноді ми навіть вражені, коли чуємо новини, скільки людина знайшли в того чи в того там чиновника, в того чи того там якогось посадовця. От. І оце страшно, тому що такі гроші наші люди навіть уявити часом собі не можуть. От. І це все є. І оце, власне, і є оцим рабством гріха. Коли ти навіть от такі можливості, де ти мав би служити народу, от, розпоряджатися правильно, ти дозволяєш собі оце все красти, от, брати і
потім десь відкладати. Це ж воно все. І воно і того щастя не приносить, і радості, тому що те, що ти вкрав, от воно потім все одно йде прахом. Я дуже бачив багато випадків, коли дійсно от ті всі статки, які збирались з благою ціллю, ну, дітям, от, діти то не оцінювали, діти там були розбещені тим такими великими можливостями, які давали їм ці гроші, і потім просто цього не цінували. Якщо батьки збирали там і то і дітям давали, то діти потім це все розтринькували і пускали по вітру. От, тому, ну, бо не бачили цінності того всього. Тому тут це, кажу, ситуація така, що стати рабом дуже легко, особливо, коли ти маєш до цього доступ, особливо, коли ти їх не заробив, от, і не відчув того труда, як це важко, коли от здобувати ці кошти. От, і це така велика небезпека, яку ми сьогодні дуже багатьох місцях спостерігаємо. Візьмімо, наприклад, таку ситуацію, що людина, можливо, не мала грошей, можливо, мала, але втратила, але вона лишилася ні з чим. У неї немає грошей для того, щоб не те, що себе прогодувати, а ще й сім'ю, якщо є. От, і ця людина скаже, для мене буде в грошах щастя, дайте мені мільйон, і я буду щасливою людиною. Що робити, коли немає грошей, буквально? Ну, так цікаво, ви ставите питання, що не може себе прогодувати. От, тут питання в тому, чим вона хоче себе годувати. От, прогодувати людина завжди себе в змозі, тому що якісь певні можливості для того, щоб заробити, от, в нас є. Не треба обманюватися. Те, що ми не можемо заробити стільки, скільки ми хочемо, от, щоб хліб мазати маслом і ще й ікри зверху покласти, там, або якісь там червоної риби, ну, це вже інше питання. От, але, ну, на сьогоднішній день, слава Богу, я не бачу такої ситуації, щоб в нас люди вмирали з голоду, тобто пухли. Тобто є завжди можливість або заробити, або, ну, є і соціальні в нас служби, які вже в крайніх випадках допомагають людям. Але, ну, в першу чергу людина повинна сама бути зацікавлена в тому. Не можна допомогти тому, хто не хоче, щоб йому допомагали. От дуже страшна ситуація в нас із безхатьками. От я нещодавно, ну як нещодавно, от кілька років тому чув такі слова. Одна журналістка дивилася, такий огляд робила по цих безхатьках. Тоді якраз морози такі були в Луцьку. І вона почала нарікати, що от при храмах повинні бути такі нічліжки, що а де вони, чому цього всього немає. От, ну, це так людина, яка займається популізмом, тобто бере болюче питання і не вглиб його розглядає, а поверхово. От вони повинні бути. От, ну, в нашій церкві, при монастирях завжди були, є можливості, коли люди приходили, просились і переночувати, і поїсти. Це ніколи ніхто нікому не відмовляв. Але мені цікавий був такий випадок, коли потім чи вона, чи хтось з інших журналістів, я вже так не пам'ятаю, але робили огляд в Луцьку, чи дійсно потім по тих нічліжках. І от у нас є брати-протестанти, церква Фіміам, по-моєму, і в них там є нічліжка, кімнати, де от можна було б переночувати, от прихистити таких людей. От вони прийшли, там дуже гарні умови, але вона побачила все, така була вражена. Потім запитала, а де ж постояльці? От. А оказалося, що постояльці не хочуть жити в таких умовах, тому що постояльцям поставили умови, що вони повинні не вживати алкоголь, от, вести елементарний такий пристойний спосіб життя, от, і тоді без питань вони можуть перебувати тут. Але ці постояльці, для яких, власне, це все робилося, для них, от вони в залежності перебуваючи, на жаль, вони вибирають оцей шлях. Знаю так само колег із таких реабілітаційних центрів, коли от вони пробували людям таким дійсно безпорадним в цьому плані матеріальному допомогти їх соціалізувати назад якби в суспільство. Ну, звичайно, що тільки це треба було поборотися своїми залежностями, от,
попрацювати на благо, там, відповідно, і обіцялися їм якісь матеріальні кошти, все. От. І ці люди, ну, ще зимою, коли холодно, вони на щось там, якби, погоджувалися, але перебуваючи від ладу цих, на жаль, пристрастей, їх надовго не вистачало. Вони просто забрались. І страшно те, що вони настільки випадали із соціума, що от їм краще було отак. От. Я веду до того, так, що от людина, яка хоче, вона завжди знайде можливість, закатає рукава і буде щось робити, і вихід завжди знайде. От. І в кінці кінців Господь підтримає і допоможе і стати на ноги, тому що, ну, без труда нема плода. От. Я знаю багатьох своїх колег, священників, які, на жаль, не маючи нормального матеріального забезпечення на своїх приходах, тому що села в нас вимирають, в нас нема такої нормальної можливості для того, щоб ми колись з вами спілкувались на цю тему, отримувати достойну зарплату, як священники, вони працюють і працюють досить так і важко, і на будівництвах, і іншими спеціальностями. Хтось господарством займається в селах, бере землю і працює. Тобто можливість є, тільки аби було бажання, ти завжди зможеш знайти вихід. От. Можливості нема тільки для тих, хто впадає в відчай. Впадає в відчай, сатана їх на цьому ловить, от, підсаджує їх на стакан або на інші якісь залежності, і тоді людина дійсно пропадає. От іноді, я знаю, люди кажуть, покладу всі свої надії, сподівання на Бога. І людина сидить, чекає, коли ж Бог їй пошле чи гроші, чи роботу, чи якогось благодійника, який принесе їх. Чи правильно це, ну, так сподіватися? Це паразитичний такий варіант існування, навіть існує не життя, а існування. Тому що апостол Павло говорить, хто не працює, нехай не їсть. То кожен достойний працівник, достойний своєї винагороди. Тобто, якщо ти хочеш їсти, ти повинен працювати. Навіть в монастирях, от у нас бували випадки, коли приходили послушники, і казали, що там ми думали, що ми тут молитись будемо, а тут ще до роботи заставляють. От. Ну, то завжди така варіант, що ну тоді, будь ласка, не їж, от, і молися Богу. Але так, як ти хочеш їсти, ти хочеш бути в теплі, в добрі, в якихось елементарних комфортних умовах, ну, на жаль, це воно саме собою не стається. Це навіть дрова сьогодні, їх треба перед тим, як рубати, різати, їх треба купити, от, щоб їх і привезли, і відповідно, щоб нагрітися, то треба попрацювати над цим. Так і тут, ну, труд і дає можливості людині. От. І труд може бути різним. Є інтелектуальний труд. Хто не хоче працювати руками, головою заробляє. І ми бачимо, що іноді навіть такий труд і більше приносить, ніж тяжка фізична праця. От. Але все зводиться до того, що, ну, без труда не буде плода, і ти не зможеш от мати щось те, що ти хочеш. Інше питання, якщо ти от стаєш дійсно, як ми вже говорили попередньо, рабом, і ти або в роботу уходиш, і тебе не бачать рідні, близькі, бо ти там вже собі, бо я хочу там таких от, ну, супер, я не знаю, якихось статків, і виходить, що в кінці... Це ж не тільки про суперстатки. От є людина, яка живе від зарплати до зарплати. Важко працює, але отримує не так багато, як би їй хотілося. Тому йде на другу роботу. Не, ну, бачить так сім'ї, але він хоче дати дітям освіту. Як, не знаю, з цього кола вибратись? Виходить, що людина, яка не має багато грошей, але залежна від них дуже сильно, вона виходить теж раб грошей? Раб, тому що ми завжди от бажаємо дуже таких от речей, і навіть коли, от, як ви кажете, там, дати освіту, от, тут питання в тому, чи дитина хоче ту освіту, і чи вона потім буде нею користуватися. Я навчався в університеті і в аспірантурі, я дуже бачив багато наших студентів, яких батьки, гаруючи тяжкою працею, на контракт
влаштовували в університет, а вони просто відбували там навчання, і більшості з них не потрібно воно було. Тобто за них батьки вирішили, бо батьки б хотіли, щоб діти так не працювали. Але, власне, от через таке бажання виходить і себе занапащають своє життя, не приділяють його сім'ї, діти їх не бачать. І дітям руйнують, то що потім діти стають тим, ким вони реально хотіли б стати. От, і в нас, власне, от через цей дисонанс, через таку невизначеність, от у нас дуже багато з цим є проблем. Тобто ми хочемо, ми бажаємо, ми там вилазимо шкури геть на такі речі, які, в принципі, потім не потрібні. От. Більшість з моїх однокурсників, вони не працюють по спеціальності, які зі мною навчалися, 30 чоловік. Тобто вони займаються абсолютно різними справами. Але я пам'ятаю, коли ми навчалися, от вони їздили на сезони, там батьки їхні там худобу здавали, все, якісь кошти збирали, щоб тільки дитина приїхала і вивчилася. Ну, бо ж вища освіта, може, воно так і треба. Тобто ми часом пріоритети, ми так собі уявили, реклами на дивилися, і ми вже готові от просто угробити себе, от своє життя, свої відносини для того, що, в принципі, не потрібно. Але воно десь в очах сусідів вже там, ну, престижно. Ну, бо моя дитина вчилась в університеті. Але що тоді? Не відправляти дітей вчитися? Це ж не... Ні, треба приділяти їм час і з ними говорити, і визнати, що вони хочуть, і те, що їм подобається реалізовувати. Зумієте? Тому що я ж кажу, більшість, то я ж не кажу, що не відправляти, я не кажу, що не вчитися, що це погано. Я кажу, що просто більшість там, ну, не за призначенням. Воно, звичайно, що легше, коли там якісь таланти проявляються, там художник, ну, то він, в ньому видно, виходить малювати, вона йде там в художню школу, там потім на дизайнера, на кісті, тому що це в неї є до цього задатки. Але коли там приходить 30 чоловік на географічний чи біологічний, а потім працюють там на базарі, бо воно більше приносить статків, і в нього непогано получається, тобто він йде в торгівлю, замість того, щоб піти навчатися якийсь комерційний заклад чи ще там. Але кажу, ну, от через такі от речі ми дуже багато витрачаємо і кладемо сил от на те, що потім нам не потрібне. От, і ми самі стаємо рабами цього всього. От, тому що, якщо людина хоче щось здобути, та ж дитина, то що, ну, вона може постаратися і навіть сама поступити, ще там. Але кажу, коли от батьки вирішують, що от за майбутнє треба там то, треба, щоб була квартира, треба, щоб була хата, треба, щоб було все. От, трудяться, все життя покладають на те, щоб це здобути, потім, на жаль, ну, життя закінчується. Діти стають ворогами, тому що не навчилися, не бачили прикладу любові, не чули цих слів від батьків. Ненавидять батьків померлих, тому що не поділили, мало дали. І між собою ворогують, тому що теж тому досталось більше, а тому дісталось менше, а той хотів те, а чому йому це дали. От. І це теж дуже страшно, тому що от через ці такі неправильно розставлені пріоритети, недостатню увагу через оце рабство матеріального, воно в кінці кінців ні користі, ні радості не принесло. Ми дивимося ж на кінцівку, тобто от, ну, для чого це все робилося? Ну, щоб були щасливими, щоб жили в своїй хаті, щоб мали спокій. А щастя нема. Тому що як ти можеш бути щасливим, якщо в тебе ненависть до брата, причому не просто ближнього, а рідного, кровного, тому що йому там на пару квадратних метрів більше, або там на пару соток наділили більше, чи там якісь в садку дерева йому дісталися, такі, які ти хотів. І це дуже багато таких випадків. От особливо я як священник, то дуже часто з цим стикаюсь, і приходить багато людей, плачуть, що кажуть, от, ми посварились, ми не спілкуємося. Мені з чужими людьми легше, як з рідними, бо постійно докори, постійно якісь це за матеріальне. Я знаю, дуже такий тяжкий випадок для мене був, коли один брат там неправедними всякими такими методами заволодів
там паями землею своєї сестри, нічого і не залишив. Вона жила в Луцьку, в кінці кінців там схроба вона померла, і він якби приїхав попрощатись, ну бо ж по-людськи, то ж сестра. От, і сім'я вигнала з похорону, не пустила навіть в хату, казали, от через тебе мама дуже тяжко працювала, переживала там якби, і переймалася, і от ця хвороба спрогресувала через те, що так. І навіть от, це так я приїхав, і для мене такий був шок, я навіть не знав, от як, а що на проповіді сказати. Тому що з одного боку так, він не правий, з другого боку я її знав, і наскільки вона багато дуже потрудилася для своєї дитини, бо дитина теж мала хворобу, і от так сталося, як сталося. Це кажу, ну, от, і що заважало? От, заважала земля, яку там батьки здобули, відклали, а він вважав, що йому більше потрібно, чим сестрі. І от через оце таке от рабство от виходять отакі, я вам наводжу прямо такі реальні приклади і свідком чого я був. От. І свідком того, що ну, він же ж теж цю якби, землю брав, бо в нього сім'я і йому більше треба, от, дітям там, ще там. От. Але виходить, що пострадали і його ближні. От. Одного разу у Луцьку спілкувалися з Лучаном, ми теж про корупцію говорили. І одна жінка сказала, багатих в рай не пускають. Чи велика кількість грошей в людини, коли багач, прямо багач, чи віддаляється людину від Бога? Ну, ми ще раз повторюємося, переводимо до того, що залежить від пріоритетів. Як людина користувалася цим? Господь дає окремим людям можливість так от мати це багатство, успадкувати його, тому що є деякі діти, які там після батьків отримали. Але не завжди вони справляються з цим. От. Як я вже казав, що наші люди все це бачать, чули багато казок з дитинства про бачать уже зараз сьогодні, як воно буває. Але все одно кожен хоче от такого, щоб десь з неба впало. І не завжди собі дають відлік в тому, чи справишся ти з такою кількістю, чи ти не станеш тим заскорузлим таким чоловіком, якого ти бачив, якого ти осуджував, якого ти казав, як так можна, чи ти от так само не станеш, то, що чим більше ти маєш, тим більше шкода з ним розпрощатися і комусь віддати. Ми чуємо дуже, а я це заробив, а це або це мої, мені це по праву дістало, це мої батьки, а чого я маю комусь роздавати? От, тому що чим більше людина має, в неї більше відповідальність. До неї відповідно багато дуже так само прохачів приходить, які з бідами, з проблемами просять от допомоги. І їхня біда їм здається такою надважливою. Вони не думають, що таких багато. І ти, виходить, такий заручник ситуації. От, і ага, всім не можу допомогти, то не буду нікому. От, от так і виходить. І тому кажу, дуже важко з цим справлятися. Треба мати велику надію на Бога, мати віру в Бога, віру в його промисел в завтрашній день, що от як би ти не старався, ну, тобто всіх грошей ти ніколи не заробиш. От. Ну, ті, хто говорить, та мені всіх не треба, мені треба там, от, щоб я не нуждався, щоб, ну, я не бачив таких людей, які мали б і не хотіли б ще більше. Межі от такого немає, тому що людина, чим більше вона має, тим більше в неї можливостей відкривається ці гроші. Можна десь вкласти, можна кудись їх, от, різні фінансові махінації, операції робити, от, і відповідно тут треба розібратися, чи я буду вкладати, вони будуть накопичуватися, але як я їх використаю, чи я все-таки буду щось якось їх раціонально розділяти і щось на добре, от, якісь на добрі справи, щось ближньому, кому там можу допомогти. От, і таким чином, кажу, велику користь приносити своїй душі. От, ми навіть, ви говорили за писання, то от цар Соломон, на якому ми там рівняємося, що він був одним із наймудріших людей, він як молився, він завжди казав, Господи, не дай мені бути бідним, от, але не роби мене надмірно багатим. І якщо розібратися, то чому? Тому що бідна людина, вона дуже часто нарікає на Бога. От коли вона в бідності, вона не може, от бачачи, от як хтось має більше, то звичайно, що дуже часто ця людина нарікає. От. А багата людина, яка дуже багато там, вона засліплюється оцим близьком, от вона не бачить от уже за цим сріблом людей, от, і
бачить тільки себе. І тому вона теж потім дуже страждає, от, і, а й не може нічого зробити для свого спасіння. Це так, як історія з склом і дзеркалом, так? От, коли чоловік синові сказав, коли він задав йому питання от, про багатство, про те все, от, чи варто от, збирати, накопичувати і як ним користуватися. Він сказав, подивись вікно, що ти бачиш? Він коли подивився, от, ну, в вікні ж скло, він побачив, що на дворі там природа, люди, от, діти, от, всі ці речі він дуже добре бачив через скло. А тепер подивися в дзеркало. Він подивився в дзеркало і побачив тільки себе. Він каже, бачиш, трошечки срібла на цьому дзеркалі, з іншого боку, наліплено. І ти вже не бачиш нікого довкола себе, ти бачиш тільки себе, от, і свої проблеми. Тому, от, кажу, важливо в цих таких поняттях розставляти правильні пріоритети. Золоту середину. Золоту середину, абсолютно вірно. От, і вчитися бути щасливим от, від того, що ти можеш щось зробити завдяки тому, що в тебе щось є. От. І трудитися, тому що ну, гроші і цінності, які приходять от, ні звідки десь тобі там впали з неба, вони не є такими цінними, вони знецінюються, і ти так от, їх. Вони так само як прийшли, так і йдуть. От. А тільки те, що ти от, заробив, і так само мені вислів подобався в одному із на рахунок такого багатства, як ви кажете. От коли там такі люди сумнівної совісті, вони хотіли там вкрасти от, певні речі, щоб розбагатіти. І один з другим розмовляв, і той каже, може якось можна їх заробити? От, а цей відповідає, що заробити можна тільки хворобу, а великі гроші можна тільки вкрасти. От, десь там якимись, ну, тобто мається на увазі, вкрасти це не те, що ти прийшов і забрав, а якимись махінаціями, якимись таким нечесним шляхом, от, величезні гроші. От, такі. Тобто дуже в рідких випадках буває, що ці статки дійсно є заробленими. І тому Господь говорить, що дуже важко багатому увійти в Царство Небесне, що верблюду легше в вушко голки пройти, але це не те малесеньке вушко і не той великий верблюд, це отвір в стіні, ми колись говорили. Тут не говориться, що неможливо, говориться, що важко, тому що великі гроші, вони накладають велику відповідальність. І я не кажу це з якогось такого, я говорю, ми бачимо це зараз, от, є люди, дійсно, які, маючи, от, вдячні Богу за таку можливість і стараються поділитися от, і на якісь фонди благодійні, от, діткам десь, яким хворіють, от, ще там. Тобто знайти, кому допомогти в наш час надзвичайно легко. І сьогодні навіть, от, коли війна, ми бачимо, що ну, потрібно дуже багато для того, щоб... Тому що хтось віддає найцінніше своє життя, свій час, замість того, щоб проводити його з дітками. От. А хтось от накопичує, наживається, нагрібає, от. Неправильно розставляє свої пріоритети. А в кінці кінців, якщо не витримають хлопці, то програємо всі ми. От, тобто цього багато хто сьогодні не розуміє. От. І думає, от в мене будуть гроші, от я тоді якось зможу там то, але... В один момент ми всі можемо втратити все. Я от виписала ще одну цитату з Біблії. «Любов до грошей – це корінь усілякого зла. Плекаючи таку любов, декотрі завдали собі безліч страждань». Чи можемо ми уявити світ без грошей? Без грошей, напевно, ні, тому що світ існував без грошей. Ну, гроші придумали не так давно. Світ існував без грошей, і перші часи, коли людина жила, от, в неї було проблема, питання, ну, прогодуватися. Ми бачимо, коли люди жили кочовим способом, то їхнє багатство заключалося в тваринах,
Тобто в стадах тварин, які вони тримали і вимірювалися. От ми читаємо Біблію, і там багато хто на це так, якби не звертає уваги, бо думає, на що писати там, скільки в нього було баранів, чи верблюдів, чи там ослів. Насправді це говориться про те, і підводиться до того, що це було дуже багато, заможна, тому що він мав верблюди, верблюдами перевозились вантажі, тобто він міг відправляти їх так, як зараз ті, хто володіють цими машинами великими, фурами перевозять товари. Це так само тоді були верблюди, віслюки, воли. Це була те, що зараз заміняє нам техніка. От, і відповідно, сьогодні про таку людину написали, що він мав величезний там автопарк, от, і вантажівок, і він там заробляв на цьому. От. І люди жили без цього, але ну, без грошей, в тих, як ми їх розуміємо зараз. Але відповідно, одні нападали на одних, забирали стада, переганяли. Ну, найближче до нас це Україна і татари, які нападали на Україну і забирали те, що у нас худобу гнали, а наші козаки нападали на ці кочовища татарські, так само в них відбивали їхні стада і цим ну, перепродували, це теж воно вважалося грішми. І не так давно тільки гроші перевелися спочатку в метал, це золото, срібло, як дорогоцінний метал, а тоді вже стали паперовими, а сьогодні ми бачимо їх електронними. Тобто ми зараз, можна сказати, в певній мірі теж йдемо до того, що грошей як таких не буде, то що все переводить це в електроніку. От. Але питання в накопиченні. Питання от не в самих грошах як таких, а от в їх кількості і в тому багатстві. І те, як ми ними користуємося. От. Тому що завжди ну, гроші можна нагодувати багатьох людей, от, а гроші можна так само і сховати, такі будуть лежати, потім можуть знецінитися, хтось їх може вкрасти, пропасти, і ти будеш знати, що ти їх мав, але нічого не зробив, не використав, і вони взагалі пропали. Шкодувати про це. Ну, це звичайно, от, в основному воно все так виходить, через заздрість, злість от, і матеріальну незадоволеність. Я знаю, що коли люди постригаються в монахи, то вони відрікаються від деяких речей, в тому числі і від матеріальних благ, підкажіть, як це правильно зветься. Ну так, від. От, власне, чи є гроші в житті монахів і, наприклад, яку роль гроші грають у вашому житті? Тут питання стоїть в тому, яким, ну, як живуть монахи. То, що є різні види чернецтва, є спільножитне, коли от в монастирі там чи в певному скиту, то тоді це виходить як община, і всі от кошти вони йдуть, якби є загальними і виділяються на утримання того чи того ченця, якому треба там чи лікуватися, чи там якийсь одяг, чи ще щось. Тобто це така от комуна, община от в цьому плані. Якщо чернець живе самостійно, от таким певним аскетичним життям, от на фоні ще збереглись такі ченці, келіоти, які окремо живуть, то вони, щоб прогодувати себе, вони займаються якимось рукоділлям, хтось плете кошики, хтось вирізблює якісь там хрестики, ікони з дерева, хтось малює, ну, пише ікони, хтось шиє одяг, тобто садівництвом займається. Різні дуже абсолютно бувають такі спеціальності. От ці речі вони якби здають на реалізацію великий монастир, там, де є якась крамничка, чи продають так там людям, які там до них. От. І отримуючи за це от кошти, вони утримують самі себе. От. І з творів святих отців, от в таких в їх правилах, звичай такий був, що якщо вони самі на себе таким чином заробляли, вони ділили прибуток на три частини. Частину давали на храм, віддавали як жертву Богові за те, що він дав здоров'я, можливість їм заробити, продати. Частину роздавали потребуючим убогим, які не могли себе забезпечити. А третю частину залишали собі. Тобто навіть цей такий вони таким чином робили. От, відповідно, ну, от це такий звичай. Сьогодні деякі монастирі практикують такий варіант, що невелику суму якби виділяють ченцям для того, щоб вони могли, ну, чи не знаю, зараз раніше то там люди жили і не крепко там переживали за гігієну, не милися, не там не одягалися крепко. Сьогодні елементарні якісь шкарпетки, спідня і зубну пасту
мило купити, ну, і не завжди сьогодні там, ну, господарське мило не всім підійде. От, комусь через якусь свою слабкість здоров'я треба якісь там інші засоби, там, чи до зубів, чи до того. Відповідно, ну, якісь такі невеличку якусь у нас, власне, таке от утримання, що там треба, то буває, що виділяється. Ну, такий варіант є. Тобто, але так, щоб це була як робота і зарплата, ну, відповідно, ні, тому що ти відмовляєшся від життя мирського, відмовляєшся від цих матеріальних статків, тому що гроші вони зобов'язують, і гроші багато в чому розв'язують руки. От ви кажете, відмовляємось, але якщо виникає бажання от щось таке купити, тобто не можна ж це бажання в собі придушувати? Чи треба це робити? Ну, якщо ти чернець, то ти повинен довольствуватися малим. То воно тобі можуть подарувати там, якщо, наприклад. Але теж, ну, чернець – це той, хто покликаний до абсолютного такого нестяжання і незалежності від матеріальних речей. Якщо ми читаємо древніх отців, як жили в Єгипті, то вони навіть ряси, які носили, там раз в тиждень мінялися. Тобто вони носили тиждень, прали в річці і один другому передавали, і той вдягав твою, а ти вдягав його, щоб навіть не мати цього. Тобто бути повністю вільним від матеріального і незалежним від таких бажань. Тобто, ну, це певні практики, це, ну, дехто сьогодні з цим сміється, от, але дуже поважають, коли там індійські якісь там медитації сидять там в позі лотоса і гудуть через ніс. Але, ну, це практика духовна, і це була практика духовна, тобто людина хотіла позбавитися, навіть в малому бути вірним Богу. Настільки довіряти, от, це щось подібне з того, як Господь хотів, щоб євреї вірили йому, коли падала манна, вона придатна була тільки один день. От, на другий день свіжа падала. Але були серед євреїв такі, які набирали впрок, того, що а раптом завтра не впаде. От, і Господь дуже за це переймався, бо він хотів, щоб йому довіряли. І за ніч ця манна червивіла, яка була, набиралася впрок. Тільки в п'ятницю можна було набрати, бо в суботу був день спокою, воно не на два дні її вистачало. От. Таким чином, і ченці, які от хочуть навчитися довіряти Богу, ну, це люди, які в ідеалі, якщо так розібратися, ну, послідовники Христа, які хочуть уподібнитись Христу і навчитися довіряти абсолютно і беззаперечно Богу. Тому от такі радикальні методи використовуються. Звичайно, що важкий шлях, до якого треба прийти. Так, тому що, ну, важко, ви от говорите, що є бажання. Звичайно, бажання виникають, і навіть сьогодні, коли пропозиція, якщо там колись був тільки один якийсь вид тканини, і ти особливо не міг відрізнятися, то сьогодні нам пропонує індустрія стільки всього, що вплоть до тканин, з якого шиється одяг, ой, це краще, це ліпше виглядає, і багато навіть знаходять собі там і виправдання. Ну, я ж з людьми, я до людей йду, то що ж не буду там, як якийсь оборванець. От, бо багато і людей так ставляться, що, ну, священник там, чи то повинен гарно бути вдіти, і ще там, бо от я до нього не піду, бо він такий от нерешливий. Тому тут такі от крайності, і в цьому теж дуже потрібно чітко розставляти ці пріоритети, для чого ти прийшов і що ти хочеш в кінці кінців отримати. Тому що, як говорив один старець, не всі, хто в миру живуть, пропадуть, якби, в гріхах і беззаконнях, але не всі, хто в монастирі спасуться, успадкують Царство Небесне. Тому що пообіцяти легко, дати обіцянки, а дотриматись і виконати, а Господь буде якраз судити за оці речі. І судити буде всіх, і ченців, і священників, і мирян. Тому що ченці обіцяли одне, миряни обіцяють друге там при вінчанні, при інших якихось таїнствах, при хрещенні, коли відрікаються. І от ті обіцянки, як ти їх виконав, наскільки ти зміг, от, або наскільки ти хотів і старався, тому що не завжди ж виходить, падаємо, от, і сатана не спить, спокушає людей. То от від цього і залежить, от, в кінці кінців, наша вічність, тому де ми будемо перебувати. Дякую вам, що завітали до нас. Дякую вам за розмову. Дякую за можливість доносити Слово Боже людям.
Гостем нашої програми сьогодні був намісник Луцького братського Христово-Звиженського монастиря ігумен Никодим Смілий. Бережіть себе та один одного, майте гроші, але розпоряджайтесь ними правильно. До зустрічі. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».